театральна, музична, освітня та візуальна програми, які адаптовані під локальну специфіку. З 3 вересня у Херсоні стартує міжнародний мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Масштабна культурна подія відбудеться у нашому регіоні вже вдруге та включатиме безліч унікальних подій. У нас є насичена програма, і таким серцем фестивалю є, звісно, «Урбан Сад» цього року. І окрім візуальної програми, да, в якій художники творять таку колаборацію вже протягом тижня, знайомляться, спілкуються і говорять про свої взагалі страхи або мрії, так, в нас буде ще ряд програм на цій локації. Наприклад, на 2-му поверсі ангару, де ми знаходимося, буде представлена французька вистава про те, як змінюється світ, як відчуває себе людина маленькою істотою, але при цьому з великою кількістю амбітних мрій, так, і про те, як нам все це пронести, про свої почуття в цьому світі. Також протягом всіх днів фестивалю проходитиме освітня програма «Гімназія», під час якої можна буде відвідати інтерактивні екскурсії у середмісті, кінопокази, поетичні читання та лекції спікерів зі всієї України. Що цікаво, із-за того, що фестиваль почав ставати такий більш соціальний і до нього почало долучатися і міста, і області, з'явилась така ідея, що чому, от, наприклад, представники міста чи області не можуть теж, ну, от вийти як все в люд, що таке там лекція. Лекція – це ж не обов'язково людина читає щось конкретне. Можна з нею поспілкуватися, да? Може задати незручні питання якісь, які цікавить. Звісно, хотілося б, щоб вони стосувалися мистецьких всяких проєктів, але ну теж, якщо там ну каналізація тече, то можна теж там десь запитати, да? І так далі. Тобто, тому мені здається, що це дуже великий поштовх до якихось нових рішень. Організація фестивалю не обійшлася і без підтримки обласної та міської влади. Вони наголошують, події такого рівня не лише розкривають культурний потенціал Херсонщини, але й допомагають яскраво презентувати наш регіон як туристично привабливий. Я впевнений, що буде дійсно цікаво, буде дійсно незвично і буде круто. Ми, зі свого боку, обласна рада, ми виділили певну кількість коштів для того, щоб підтримати цей проєкт, бо ми розуміємо, що в першу чергу це реклама нашого регіону. Тому я запрошую вас усіх взяти участь, запрошую знайти час, бажання та отримати максимум задоволення від цього заходу. Це такий виклик для міста, щоб місто розвивалось, розвивалася вся громада наша, тому що багато викликів і технічних, і організаційних. І ми для того, щоб ми зросли, нам потрібно проходити це все, відпрацьовувати всі ці проблеми, щоб вони вже були такі накатом. Це перше, ми зростаємо разом як місто, зростаємо з фестивалем. Друге, це те, що всі об'єднуються. Те, що і влада, і бізнес місцевий, і креативна тусовка, і громадяни, і волонтери. Тобто всі підтримують цей проєкт. Не обійдеться цього року і без перформансів. Серед них спеціальна подія «30 із 40», яка відбуватиметься усього один раз просто неба на природному майданчику посеред Олешківської пустелі. До того ж, яскраве дійство реалізується «Гогольфестом» у співпраці з міжнародним театральним фестивалем «Мальпомена Таврії». Дуже багато чого змінюється, на наш погляд, в місті багато перспектив, багато надій і віри, і, власне, ця віра, ми спробуємо її утворити в проєкті «30 із 40» в Олешківській пустелі, от де, власне, 30 років – це те, що пройшла Україна, і 40 років, які водив Мойсей євреїв, щоб дух рабства вивітрився із них, і, може, нам всього залишилось 10 років, а можна і по-іншому сприйняти цей перформанс, цю подію. От мені хотілося донести меседж один, що, наприклад, захід в пустелі потрібен не Владу Троїцькому конкретно, так, да, він як мистець, там, не Демському, не конкретно там адміністрації. Він потрібен нам, громаді, в першу чергу Олешківській. І громада Олешківська повинна розуміти, що це є привернення уваги. Да, всі знають про пустелю. Так, сьогодні певна кількість людей туди намагається доїхати, але ще не в тому об'ємі, в якому ми хочемо побудувати туристичний бізнес. Так от, такі події, вони змушують соціум звернути на це увагу, що виявляється, це не просто туристичний об'єкт, а це мистецький об'єкт,
І він може розвиватися і може далі нести якісь меседжі і так далі, і так далі. Тому ми тільки за синергію, ми тільки за об'єднання. Ще однією цікавою подією стане проєкт «Гойдалка. Бетон енд кришталь» на базі «Урбансад». За словами оргкомітету, ця візуальна програма має на меті запропонувати кожному з відвідувачів випробувати діапазон власних почуттів. Основна тема цієї візуальної програми – це таке відчуття крихкості того, що відбувається. Це те, як ми ходимо як по склу і наскільки ми маємо розуміти свої оці внутрішні і зовнішні стани. Тобто тут художники розмірковують над цими темами. Для мене дуже цікаво, важливо, щоб приїхала оця команда, яка була на інших Гогольфестах, щоб побачили вони, як це тут, і розповіли, вони будуть в рамках освітньої програми теж розповідати, як вони працювали з іншими фестивалями. Відмітимо, що під час фестивалю до Херсона з Києва прибуде спеціальний перший арт-потяг в Європі «Гоголь Трейн». Окрім звичних спальних вагонів, він має три фестивальні, в яких вже з початком подорожі починається музично-перформативна програма. Відрізняються вагони і ззовні. Вони оформлені в авторському стилі художниками з усієї країни. Яна Самко, Ірина Мезінцева, Станіслав Огнєвський, телеканал «Херсон Плюс».